СБУ на Гарячому затримала подружжя агентів російської розвідки, які готували удари по підрозділах ЗСУ, що обороняють північно-східні рубежі України. Як повідомляють у СБУ, для обстрілу окупанти планували застосувати різні види озброєння, включаючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Щоб скоригувати ворожі атаки, фігуранти мали виявити місце базування українських військ та передати їх координати загарбникам. Обох зловмисників затримали, коли вони проводили дорозвідку поблизу потенційної цілі. За даними слідства, подружжя безробітних місцевих жителів дистанційно працювала на російську спецслужбу через анонімний чат у месенджері. Під час обшуку у затриманих вилучено мобільні телефони, які вони використовували для позначення геолокації ЗСУ на Google картах. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.